Дії в місті Охтирка, що за 50 кілометрів від російського кордону, розпочалися у перший день війни і тривали майже місяць. 48-тисячне місто – одне з найбільш зруйнованих на Сумщині. На нього російські війська скинули 3 вакуумні бомби, обстрілювали ракетами та бомбардували. В місті знищили ТЕЦ та житлові квартали. Весь цей час Охтирка мужньо відбивалася від ворога, навіть попри те, що тут не було потужних військових підрозділів і зброї. Силами місцевих і тероборонців, партизанів Охтирка вистояла. У місті героїв побувала Ксенія Павлишин. Переправа на в'їзді у місто підірвана. Тероборонці зробили тимчасову із залізяча, на яке розібрали російську техніку. Були, звісно, всі шоковані, що так швидко і так вони легко заїхали. Ну, а потім ми так по пострілам, по вибухам почули, що іде бій на Київській вулиці. Місцева тероборона разом з тутешніми жителями не дали загарбникам взяти Охтирку. Натомість рашисти обстрілювали місто з сусіднього Тростянця, який окупували. Ось район, який місцеві називають Дачний. Тут немає жодної вцілілої. В цей дім потрапило 25 березня. Володимир з сином нині приїхали забирати останні речі з квартири. І залишився потолок, тече піднятий отак, і в спальні отак стіна репнула. А труби отоплення в стінах для життя вже не приводить. Поряд розташована військова частина. Окупанти гатили по ній кілька разів. І багато разів по усьому, що поруч. Туди зразу прилетіло і зразу 2 квартири розбило. Ну, були ви. На третій етаж якась болванка упала, застряла і все. Навіть не думали, що навіть і в поганому сні не снилося. Будемо якось виживати далі. Жити далі в Охтирці намагається кожен. Потроху почали відновлювати комунікації. Відновлюємо водопостачання. По всьому місту чи одно? Ні, оцей участок. Пока нормально. Починають відновлювати роботу і крамниці. Пусті полиці щодень поповнюються свіжими продуктами. А ось черга на заправку. Сьогодні в місто привезли трохи бензину. Оце одна заправка робить на весь город. Чи можна так сказати, на весь район це робить, одна заправка. Оживає і центр міста. Усі пораються, розбирають завали, прибирають. Легше перелічити будівлі, які вціліли. У цьому будинку важко впізнати найбільший у місті універмаг. Ось будинок культури, в якому щороку святкували День міста. Руїни мерії. Ударом авіабомби будівлю рознесло на друзки. Та на ній все ж майорить український прапор. Ось тут була гордість міста, місцевий музей. Директорка проводить нам екскурсію, як тут все було раніше. Історії нашого міста. Тут багато чого такого було, що ідентифікує нас як українців. Працівники вже розібрали завали і зараз намагаються врятувати бодай якісь експонати. Щось та й вціліло. У мене немає слів. І коли 8 числа підійшла до музею, мені хотілося впасти на коліна. Ви все життя тут працювали? 34 роки. Закінчила університет і пішла на роботу. І віддала все своє життя для того, щоб тут вирувало життя, щоб тут наповнювалося все, щоб тут все працювало, щоб тут все кипіло. До нас приїжджали професори з Харкова, з Сум, читали лекції, у нас такі заходи були. У нас тут кипіло життя, культура. Місто зруйноване на 60%. Інфраструктурні об'єкти усі розтрощені. Окупанти гатили і по місцевій ТЕЦ. Станція не працює і невідомо, чи придатна до використання. Від початку війни місто без газу, електрики і тепла. Та попри суцільні руїни, на які перетворилася Охтирка, її жителі згуртувалися і відновлюють місто. Нині Охтирка – місто-герой. Ксенія Павлишин, Дмитро Кобзар. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.